Сполучені Штати наближаються до колосального бюджетного дефіциту. За підсумками цього року може виникнути недостача у трильйон доларів. Але навіть це зараз не найбільша проблема політичного Вашингтона та особисто Дональда Трампа. Трамп просто не може знайти собі вірних соратників. Плинність кадрів у Білому домі просто вражає. А ось опоненти президента США навпаки – згуртовані. Чим може це призвести до кризи в американській політиці та економіці, розбирався Дмитро Анопченко. Дональд Трамп воює на два фронти. На південному – з нелегалами, і вдома у Вашингтоні – на політичному полі бою, де доводиться відбиватися одразу і від демократів, і від спецпрокурора Мюллера. На межі з Мексикою президенту потрібно стримати потік мігрантів. Та й у столиці війна не менш серйозна. Не просто бюджетна битва, боротьба за свої передвиборчі обіцянки. Бо якщо їх не виконати, як на другий термін висуватися? У Білому домі переконані, поступатися не можна ні там, ні там. І дві проблеми – фінанси і міграція – міцно переплелися. Конгрес зміг затвердити лише тимчасовий бюджет країни до 21 грудня, а далі цілковита невизначеність, оскільки Дональд Трамп просить закласти в кошторисі Америки на будівництво стіни 5 мільярдів доларів, і ні центом менше. Стіна для нас вкрай потрібна. Іншими словами, дуже важливо гарантувати безпеку на кордоні. І ми зобов'язані про це турбуватися. А на кордоні щонедень то драма. Були і спроби штурму, і сутички, коли сльозогінний газ застосовували. Згодом мігранти змінили тактику. Щодоби невеликими групами намагаються пробратися на територію США. Ось тільки вчора чергова надзвичайна пригода. Десяток людей таки перелізли через паркан, їх піймали вже на американському боці. І арешт для них не проблема, спокійно здаються прикордонникам і одразу просять про притулок. Ось Трамп і просить грошей, щоб швидше почати роботи, відгородившись від Мексики вже не тимчасовим парканом, а кам'яним муром. І цю битву йому потрібно виграти зараз, поки Конгрес на новорічні канікули не пішов. Бо вже в січні розклад сил зміниться. Тому президент дістав останній козир, мовляв, все або нічого. Якщо не проголосуєте зараз, 21 грудня країна залишиться взагалі без бюджету. Це страшне слово. Шатдаун завжди лякало мешканців Білого Дому. Будь-який президент розумів, що це і працювати йому не дасть, і по рейтингу вдарить. В історії Америки було багато випадків, коли конгресмени виторговували все, що хотіли, щоб лише цей сценарій не реалізувався. Втім, Дональд Трамп, схоже, виняток. Він сам зараз загрожує влаштувати Америці шатдаун. Запевняє, якщо бюджет в його редакції не ухвалять, тобто гроші на прикордонну стіну не дадуть, він і сам піде на те, щоб закрити уряд. При цьому цілком серйозно сподіваються, що і прихильники його в цьому підтримують, і винуватим він не залишиться. Зможе перекласти провину на противників – демократів. Запросивши їхніх лідерів до себе на переговори, Трамп навмисно влаштував перепалку при ввімкнених камерах. Ми хоча б щодо одного повинні домовитися. Не можна допустити закриття уряду через наші суперечки. Ні-ні-ні, в останній раз це ви спровокували шатдаун. Так ні ж, 20 разів. А потім ви швиденько все відкрили. 20 разів, 20, два десятки разів ви заявляли. Я піду на закриття уряду. Звинувачуйте в усьому мене, я вже все зрозумів. Так ви це і сказали, ви ж і сказали. Та зрозуміло із вами все. В іншій ситуації конгресмени, можливо, і посприяли б, бо те, що відбувається на кордоні із Мексикою, і справді вибухонебезпечно. Табори біженців переповнені, бракує їжі, ліків, навіть місця просто неба вже немає, щоб розташуватися. Але не зараз. Адже, по суті, фінанси виділять не тільки на зміцнення кордону, а й на реалізацію передвиборчого плану президента, а цього його противники допустити не можуть. Цей шатдаун Трампа, цей напад, який він влаштовує, він не дасть йому стіну, а безліч беззахисних людей постраждають, оскільки це все призведе до закриття уряду. Він сам визнав, що хоче цього. Складно навіть повірити, що таке може бути. Серед їхніх аргументів є й логічні. Мовляв, цього року на стіну Трампа вже виділяли 3 мільярди. Але влада з них спромоглася витратити тільки 6%. Так навіщо просити ще, якщо вже отримані гроші освоїти не можуть? Та зрозуміло й інше. Політика тут куди важливіша за економіку. Ситуацію довели до того, що рівно за тиждень робота держструктур і справді може бути паралізована. Бо якщо бюджету немає, їх заборонено фінансувати, і чиновників потрібно розпустити по домівках. Закриють і Держдеп, і Пентагон, залишивши тільки оперативних чергових. Навіть у Білому домі стане безлюдно. Кому це принесе більше користі, Трампу чи його опонентам, поки не зрозуміло. Але країні точно не буде на користь.
З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».